футбольному протистоянні сьогодні зустрілися дві шкільні команди. Учні 28-ї та 29-ї шкіл тепер ділитимуть між собою новий спортивний майданчик зі штучним покриттям. Оцінити оновлення вже встигли чимало школярів, серед них і Сергій. Хлопець – волейболіст, проте часто любить пограти у футбол з друзями. Хороше поле, якісне. Любителів футболу тут чимало. Все-таки спорт, яким я люблю займатися, на нього ходжу, хочу стати майбутнім футболістом. Ходжу в ДЮФК «Чемпіон» 3 рази на тиждень. Там дуже цікаво, добрі друзі і гарні футболісти. Маю тут ще свою дворову команду, називається ФК «Серед». Втім, свої матчі організовували не біля дому, бо тут не було відповідного поля. Ніде не грав, тільки на 26-й школі. Там була сітка, і там вже ніхто зараз не грає, тепер сюди всі приходять. Дуже м'яке поле, приємно грати на ньому. Цей спортивний майданчик з'явився завдяки співфінансуванню. Якщо ми раніше стали майданчиком виключно за рахунок коштів міського бюджету, то цей збудований за рахунок співфінансування. 50% кошти міського бюджету, 50% кошти Федерації футболу України. Плануємо в цьому році також такі майданчики ставити і в дворах багатоповерхівок, вже за рахунок коштів міського бюджету. І дуже розраховую на те, що дана програма буде мати продовження. Ми зможемо ще хоча б в 2 школах в цьому році встановити такі майданчики на умовах співфінансування. З'явилася ініціатива Федерації футболу, що ми повинні реалізувати державну програму, яка дасть можливість не так 40-то десь-не-десь побудувати майданчики, а системно по усій країні, в кожній області, в кожному обласному центрі, усюди, де є діти, там мають бути майданчики. Наступні проекти спорудження спортивних майданчиків у місті планують реалізувати на вулицях Київській та Лесі Українки. Окрім того, покращуватимуть спортивну інфраструктуру і на території області. В цілому в Україні виділено 370 мільйонів гривень в державному бюджеті передбачено Україна на будівництво футбольних полів і штучним покриттям. 9 мільйонів 700 тисяч гривень – це частка співфінансування з боку державного бюджету по фінансуванню 12 полів у Тернопільській області.